Ні, ну який з нього сосник? Ну який сосник? Пупко одне лишить. Алло-ха! Нравится мне тут. Wonder again.
Holster your weapon.
чупляться, та чупляться. Ні, ну я не розумію. Wondering in, you don't... Ні, ну який з нього сосник? Ну який сосник? Фуфло одне, але ж із шкіри плється, все б йому комп... Розходно наверх, ну ти що вбив комп... Ти You're a touch pet.
Нет.
остался мне тут. Скорей бы назад. Attention all stalkers and anyone else who cares. Yanov is secure again. You're welcome to visit anytime. Thank you.
Come on over, bro. Блять, ці кляті договорці вже запарені. Самі по-людськи не живете. Ну то йдіть козами, іншим хоч жити давайте. Ну, пана такі чорта. Це б хтось зараз на трембіті файно заграв. А ще й первака доброго, щоб усіх вставило. Конкретно не премен, це було. Ирония жизни, а? Вчера еще друг дружку закопать были готовы, а теперь под одной крышей живем. Ай, это славно было б зараз ништяка якогось правильного заточити. You're a touch pale. Які договорці вже запарені. Самі по-людськи не живете. Ну то йдіть козами, іншим хоч жити давайте. Ну, пана такі чорта.
Алло! А у Азота руки откуда надо растут. Жаль, только с долгорцами тусуются. It can be fun around here. Що я тільки з мамчиного пуза виліз. І ніколи ж. Усьому вірять, що їм пояснюють. Що дадуть?